Бригада енергетиків працює у одному із сіл Харківщини на кордоні з РФ. Люди й досі тут живуть без світла. Окупанти залишили в селі розбиті підстанції, вигорілі трансформатори, обірвані дроти та понівечене обладнання. Усе, що колись було здобутком та гордістю колег, каже майстер ділянки Валентин Галініч, рашисти перетворили на купу сміття. Тому кожна електрична лампа, котли, що вмикаються, повертаючи в оселі тепло, маленька перемога енергетиків, що повертає людям надію. Люди дуже раді нас бачити, я не знаю, блін, з такими глазами, ну я таких людей давно не бачив. У людей нет цвета нічого, вони готові нас там накормити, напоїти, і я навіть їх емоції не можу перенести, тому що... Все бегут, как знаете, как вроде к солдатам, освободителям. И они к нам тоже точно так относятся. Працюють енергетики, ризикуючи життям, кажуть селяни. Тож була у нас подорвалась вышка високовольтная, шли. Думали, що вообще уже не будет никого. А смотрю, он вроде люди работают. Слава Богу, спасибо. Дай Бог, щоб все вийшло. Надіємося на світ. Хоч немного, но надо. Про втрати друзів та колег енергетики говорять неохоче. Тема дуже болісна. Коли в країні війна, від зустрічі зі смертю ніхто не застрахований, а справу свою робити треба. До того ж, на зміну страху, який спочатку насправді був, зізнається Валентин, швидко прийшла лють. Я місяця три просто жив в РЕСі, да, і наш РЕС обстрілювали. Поэтому... Осколки лежать в кабінеті. 24 лютого, пригадує Валентин, його розбудила дружина і повідомила страшну новину. А чоловік знову ліг спати. Мозок неначе відмовлявся сприймати реальність війни. Утром встав, дзвонив друзей, узнав ситуацію. І по ситуації вже дійсно вивозив жену з Харкова. Коли дружина та маленька донька опинилися у безпеці, Валентин повернувся у Харків, який на той час невпинно обстрілювали рашистські загарбники. Били по місту і області, прагнучи відкинути українців у середньовіччя. Тож роботи тепер вистачить надовго, говорить енергетик. Продовжувати ремонтні роботи, улучшати качество наших сітей, щоб Харківобленерго завжди був... на високому рівні, тобто, щоб хороше було напряження у людей, завжди були вони зі світом. А коли серце гнітять сумні думки, світло в душу повертають плани. Валентин уже вирішив, після перемоги поїде з наметом на берег Сіверського Дінця, бо туризм для нього найкращий відпочинок. Я раніше в Кримські гори ходив по горам, тому це моя життя, мені подобається путешествовать, лазити. Віддихати, палатки, костер. А поки разом із колегами Валентин працює, щоб повернути світло в оселі українців. Від цього і самим стає тепліше. Наталя Діденко, Ольга Куриленко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».